Мені, в принципі, байдуже, хто до війська йде, хто не йде. Головне, що я тут, і я знаю, чому я тут. Ви в піхоті. Мені краще копати там 10 ям, 10 окопів, траншей, ніж сидіти з папірцями. Вийшла ваша колонка про ваш досвід на так званій учебці. І виглядав цей досвід, скажімо чесно, погано. Я завжди кажу, що я відсидів 31,5 місяці, додаю зараз 2 ще. Мені краще, щоб навколо мене було 5-6 людей замість там 10-20, але на яких я зможу точно покластися. Станіславе, добрий день. Вітаю. Дуже раді вас бачити і дякуємо, що в таких складних умовах ви знайшли час з нами зустрітись тут на Донеччині. Дякую вам. Ми з вами зустрічаємося, ви вже в новому статусі, ви військовослужбовець. Як довго? На сьогоднішній день 4,5 місяці. Ви солдат? Так. Судячи з... Солдат рядовий. Як вам в цьому статусі? Ви маєте на увазі без звання чи в статусі просто армійця? В статусі солдата, що є фактично найнижчим званням у війську, так? По-друге, в статусі військовослужбовця. Простіше відповісти на перше питання, тому що, знаєте, я себе так почуваю ніби на дні океану, наді мною там тонни води і кожен мілілітр може командувати. Приблизно це відповідь на ваше питання, якщо ти не маєш дійсно якогось звання в армії. Особливо це проблема для людини, яка була позбавлена волі на довгий час, в буквальному сенсі, тобто ти не можеш робити те, що ти хочеш. І кожен, в принципі, наказ чи от якась інтенція, навіть в цивільному житті, по відношенню до мене, у мене це сприймалось як виклик. А тут ти потрапляєш в систему, де, в принципі, за законом майже кожен може тобою командувати. Ну, це до цього треба звикнути. І я не до кінця, скажімо відверто, не до кінця ще звик. Думаєте, звикнете? Подивимось, от не знаю, чесно кажучи, і нема вибору з одного боку, а з іншого, суто психологічно, треба більше часу подивитися, як це буде. І ще важливий момент, як я розумію, ви в піхоті. Так. Як вам в піхоті? Це, мабуть, найскладніша робота, яка є у війську. Слухайте, тут я якраз на своєму місці, тому що я сам сюди прийшов. Я міг обрати будь-який варіант, оскільки я доброволець, я сам мобілізувався. Мені пропонували від ЗМІ, власне, займатися тим, чим я завжди займався, до БПЛА. Я обрав для себе піхоту з багатьох причин, в тому числі тому, що я досить активна людина в усіх сенсах цього слова, і я точно не штабна людина. Я, на жаль, на 2 дні потрапив до штабу, поки я їхав з учебки до своєї бригади, і мене запхали не в свою бригаду, а на запорізький напрямок. І там, коли побачили, що в мене вища освіта, будеш в штабі діловодом. Це жахливо для мене. Мені краще копати там 10 ям, 10 окопів, траншей, ніж сидіти з папірцями. Я просто не можу це висіти. Можливо, мені ще бракує просто досвіду саме як піхотинця, тому що я не брав участь у контактних боях. Це, можливо, така головна робота піхоти, якщо ми кажемо про стримування штурмів чи взагалі штурмові якісь дії. Цього досвіду в мене ще немає, тому що ми постійно тримаємо фронт. Ми просто сидимо постійно в траншеях, бо нам прилітає все, що, в принципі, є у росіян, так? От, і ти маєш тримати фронт. Подивимось, ще мало часу пройшло насправді. 4,5 місяці – це ні про що. Як взагалі виглядає ваша служба? Тому що мені здається, що власне служба піхоти, вона трохи міфологізована в сенсі того, що комусь здається, що ти постійно перебуваєш на передньому краї під обстрілами. Хтось знає про ротації. Як це виглядає? Те, що ви можете розповісти, звичайно. Насправді, якщо ви не штурмовик, а ми не штурмова бригада, то ви постійно перебуваєте на передньому краї, на нулі. І, через там певний проміжок метрів, у когось кілометр, можливо, там знаходяться вже росіяни безпосередньо. І, знову ж таки, залежить від того, яка відстань між вами. Так? По нам прилітає здебільшого міномети, по нам прилітають там авіація, НУРСи так звані, тобто це не керовані ракети. І треба просто триматись, так, ховатись під час обстрілу там якнайглибше і чергувати там з певним проміжком часу на спостережних пунктах і тримати фронт. Як би ви описали роль піхоти? Ви знаєте, вона ключова. Не дивлячись на те, що в нас постійно йдуть спори, суперечки між тим, що важливіше там БПЛА чи піхотинець, так, і дійсно характер війни дуже змінився у порівнянні з 14-15 роком. Зараз БПЛА
можливо, навіть з точки зору ефективності, більш ефективні, ніж артилерія за кількістю знищеної техніки. Але без піхотинця ви нічого не зробите. Піхота, ну, це все-таки основа війни на сьогоднішній день і з того боку, і з нашого боку. Бо навіть якщо ви розбили позиції ворога артилерією чи БПЛА, все рівно туди має зайти піхотинець і зачистити ці траншеї, подивитись, хто там залишився чи не залишився. Без піхоти, я вже не кажу там про якісь складні штурми міст, так, де ви заходите, наприклад, треба в підвал зайти, ну ви туди ніяк не залітите там якимось БПЛА. Так? І піхота – це все-таки сьогодні це фундамент армії. Ми з вами зустрічаємося в Покровську. Якщо подивитися по карті, це приблизно 70 кілометрів до Донецька. Так. Небагато, скажімо чесно. Це дуже близько до Донецька, вашого рідного міста. Так. Як вам взагалі опинитися в цих краях знову? У мене була ще після виходу з полону велика психологічна проблема. Я взагалі боявся Донбасу. Мені чомусь здавалося, що як тільки я от приїду географічно на Донбас, чи, ну, скажімо, там Донецьку область, мене знову заарештують і кудись скинуть. От. Тому я ніколи сюди не приїжджав насправді. Я тримався після якнайдалі. Після звільнення в 2019 році, ви сюди не приїжджали? Не приїжджав. Не приїжджав і, ну, і, власне, не збирався так до 22-го року. От, і тому у мене був якийсь такий підсвідомий страх, який ніяк не раціоналізувався. Ну, тобто я розумів, що якщо я зараз приїду з Києва до Покровська, навіть приїду на нуль до себе на позицію, там, де до ворога, ну, рукою подати, це не означає, що просто завтра буде знову полон, бо це потрібні певні дії з боку ворога, це певна військова наука, ну, це не відбувається отак от щелчком, як відбулося зі мною в Донецьку, так, посеред міста. Але все рівно цей страх був присутній, і він зараз десь підсвідомо, я його час від часу, ну, в якості якоїсь тривожності такої відчуваю. Але при цьому, маючи цей страх, коли ви обирали, куди ви хочете йти добровольцем, ви пішли в 109-ту бригаду, яка, ну, скажімо так, в народі називається Донецька, тому що там переважно воюють люди з Донецької, Луганської областей. Як ви це поясните, парадокс? Раціонально, тому що там у мене вже воював мій друг Єгор Фірсов, який зробив певну протекцію, познайомив мене з колективом, сказав, що ось найбільш нормальні люди там, так, де тобі буде комфортно. А якщо так не робити і рандомно якось потрапити до Збройних сил України, ну ти можеш потрапити просто до колективу, в який ти не увільєшся, і чи будеш робити ту справу, яка тобі не буде подобатись. Тому, ну, тут з точки зору просто того, що тут у мене вже були знайомі. 109-та бригада ТРО, тероборони України, вона зараз тримає оборону на Авдіївському напрямку, надзвичайно складний напрямок на сході України. Як для вас ця війна вже зараз виглядає? Ви попали, мені здається, вже відразу в такий період, коли все дуже складно. Це правда, так. Все дуже складно, і з точки зору того, що нам не надають допомогу, яка нам потрібна, і фінансова, і там снаряди, і ПВО. Я ж кажу, що ми, власне, за російським літаком просто звіряємо годинник. Це в буквальному сенсі. Він залітає по 3, по 4, вже навіть по 5, якщо рахувати з нічним часом, разів на добу, і просто відстрілюється. Ми нічого йому не можемо зробити, окрім як найглибше заховатись свої так звані нори поруч з бліндажами. Ну і, власне, все. Так, поки що в цьому сенсі складно, звісно. В цілому ситуація на Авдіївському напрямку, як би ви її описали? Наскільки вона ускладнилась, очевидно, вона ускладнилась після окупації росіянами Авдіївки? Наскільки ви відчуваєте те, що ситуація, в принципі, тут, в Донецькій області, погіршилася після цього? Дуже погіршилася. Справа в тому, що росіяни, вони не дурні, вони використовують цей час, коли нам не надають допомогу на Заході, максимально ефективно для себе. Тобто авіація, ці ж самі КАБи, з якими ми нічого взагалі не можемо зробити, а це, перш за все, міська забудова, там, скажімо, навіть не Авдіївський напрямок, а Часів Яр, хоча по Авдіївському напрямку, безперечно, теж. Тобто вони розуміють, що зараз ми слабкі у порівнянні з ними, і тиснуть. Тобто тут справа навіть не в піхоті. Справа в тому, що для того, щоб взяти, наприклад, якесь селище поруч з нами, вони зносять його. Просто зносять артилерію, зносять авіацію, і тільки потім іде піхота і дивиться, а хто там залишився з наших живих. От така зараз тактика, і, звісно, їй протипоставити щось складно з точки зору того, щоб стримувати авіацію і артилерію. Ми з вами згадали про специфіку вашої бригади, так, що це люди з Донецької, Луганської областей. Чи можете ви трошки розповісти, хто ці люди? От ви письменник,
який має, зокрема, і трагічну історію. Ви були в полоні, після полону ви були в Києві, прожили в Києві ці кілька років. Хто ті люди, які з вами в одному підрозділі? 95% – це шахтарі, колишні шахтарі. Це бригада прямо тут, підрозділи шахтарів. Я там один на шахтар, знаєте, вибиваюсь трішки з колективу. От є представники колишніх органів, там прокуратури, МВС, наприклад. От, але здебільшого це шахтарі. Ви не говорили з цими людьми, от на якому етапі вони собі ухвалювали це рішення, що настав час для них іти захищати, зокрема, і свій край буквально? Ви знаєте, для кожного по-різному є люди, які там з 14-х, з 15-х років, є, які долучились до тероборони у 22-му році. Тобто тут у кожного своя історія абсолютно. А яка ваша історія? Як ви це рішення ухвалили, що ви йдете добровольцем, що ви будете на Донеччині? Я певний час після того, як відбулось вторгнення, був в рядах ДФТГ, десь до літа. В Києві? В Києві, так. Ми стояли в Києві. Ми не брали участі у боях, тому що на той час взагалі нічого не вміли. Нам просто видали автомати, так і ми стояли от в самому центрі Києва. До речі, з Єгором, в тому числі Фірсовим. Потім, з середини літа, я заснував фонд пошуку російських воєнних злочинців, Justice Initiative фонд, і займався його промоцією як в Україні, так і на Заході. Тривалий час досить. І коли я зробив все, що я мав зробити з точки зору промоції, ну, постало питання, що робити далі. І я для себе вже давно вирішив, ну, в принципі, придивлявся до різних підрозділів, так що коли я закінчу цю частину роботи, бо фонд може працювати автономно без мене, треба буде вливатись у Збройні Сили, якщо, власне, до того часу там нічого не закінчиться. Ну, звісно, що нічого не закінчилось. От, і тому я таким чином прийняв для себе рішення поступово влитись у той колектив, який, в принципі, мені вже був знайомий. Я підозрюю, що це питання вам вже ставили, ну, воно напрошується. От, з огляду на ваш складний досвід минулого і досвід вже цієї війни, те, що ви потрапили в полон до бойовиків в Донецьку, те, що ви там провели більше 2 років, вийшли на волю. Чи не було у вас оцього відчуття, що, ну, ви на цій війні вже і так багато пережили, що, можливо, ну, приєднуватись до війська – це вже занадто? Ну, ви знаєте, як людина з гуманітарною освітою, з філософською, я вам можу сказати, що це питання без відповіді, навіть не треба намагатися знайти її від, ну, об'єктивно якось. Суб'єктивно, звісно, у мене є, тому що, якщо так обміркувати, то так могли б сказати і хлопці, які воювали з 14-го року, а я не воював, наприклад, так, ну, не беремо мене, там я добре, я там провів певний час в полоні. Але є люди, які воювали з 14-го року, і вони могли сказати, що, ну, вибачте, ну, скільки ми вже будемо. Давайте, є вагома частина суспільства, яка взагалі ніколи не воювала, от хай вони і йдуть. Тільки тоді постає питання, а хто передасть цей досвід. Тобто, якщо військо буде состояти тільки з тих, хто прийде до нього у 22-му році, ну, ми одразу програємо, так, бо все рівно має бути ядро якийсь, костяк, який буде передавати накопичений досвід. Тому тут, ну, це так не працює, що я відсидів і тому не піду до війська. Хоча з точки зору, знову ж таки, закону, міжнародного законодавства, людина, яка потрапила до полону у зв'язку зі збройним конфліктом, має право брати в ньому участь тільки добровільно після звільнення. Тобто мене, в принципі, за міжнародними нормами не могли призвати, якщо б я тільки сам не захотів. І були хлопці, які сиділи зі мною в полоні, які цим скористались. Так, вони сказали, що я психологічно не готовий до війська йти після полону, не дай Боже, я знову потраплю, і їх не чіпає ТЦК, їм там дали якісь документи з цього приводу. Тому для мене питання, ну, воно зводиться до якихось суб'єктивних факторів, і це точно, знаєте, я не вдягнув камуфляж для того, щоб там вказувати пальцем в когось і казати, от, я тут, а тебе там немає. Мені, в принципі, байдуже, хто до війська йде, хто не йде. Головне, що я тут, і я знаю, чому я тут. А то вже рішення кожної людини окремо. В вашій біографії є такий цікавий факт, який чомусь поки що в інтерв'ю не обговорювали. Я б хотіла про це поговорити. Ви після навчання в університеті вступили до французького іноземного легіону. Можете трошки детальніше розповісти про цей епізод в своїй біографії? Можу, бо там нема про що розповідати. Я не вступив. Я туди тільки приїхав. Так. І все закінчилось за 3 дні. Чому? Я готувався 2,5 роки до цієї поїздки, збирав гроші, тренувався.
Чому? Через стан здоров'я. Елементарно за 18 днів до виїзду, от я так от просто уявіть собі, я 2,5 роки бігав, там головний тест – це біг, треба здавати. Я бігав, і за 18 днів до виліту у мене були проблеми з меніском. Мені сказали взагалі лягати на операцію, рік треба відновлюватися, у мене вже, я всі гроші, які збирав за час навчання в університеті, я вже витратив на візу, на квитки, у мене не було другого шансу. І я просто отак, знаєте, кульгали, як полетів до того легіону. Докульгали до легіону? Так, в буквальному сенсі, так, я просто купу знеболюючих випив, щоб просто на мене там, ну, хоча б першу годину не побачили, що у мене проблеми з ногою. От, і купа ще була проблем зі здоров'ям, з якими, як виявилось, потім не беруть до легіону. Вони просто нічого не пояснюють. Справа в тому, що якщо ви напишете їм, вони дадуть загальну характеристику, що треба з собою брати з речами, а медичний стан ваш вже оцінюється на місці. От, і буквально за 3 дні у мене там вже почалось навіть запалення легенів плюс до ноги, так? І я за 3 дні звідти поїхав назад до Донецька. Тоді ще були авіазв'язок. От таким чином це закінчилося. Дуже засмутилися. Ні, я не засмутився, тому що це була ціла, ну, ви знаєте, я б так сказав, метафізична історія. Я не збирався ставати професійним військовим, навіть якби я їм став. Для мене це була така романтична ідея втечі з Макіївки, так? Бо в Макіївці я не бачив ніяких для себе перспектив, особливо після закінчення магістратури. І ну, це був один з дуже екстравагантних, але тим не менш варіантів, як розгорнути своє життя зовсім в інший бік. Але у вас є книга про цей ваш досвід? Є, так. Попри те, що він тривав 3 дні? Це тільки одна глава. Ну, власне, «Легіону» присвячена тільки одна глава. Книжка присвячена в цілому моєму життю на Донбасі, дитинству, так, як я зростав. І як я дійшов до цієї думки, власне, чому саме «Легіон», бо я це пов'язую в тому числі і з батьком, і з самою Макіївкою. От. Ну, це трішки така запутаний психологічний зв'язок. Але книжка є, зветься «Мільхіоровий слон» або «Людина, яка думала». І от зараз вона буквально, я її дописав, фактично, і буде виходити нове видання. Оновили згідно зі своїм новим досвідом? Абсолютно так. Причому цей досвід за 10 років я вмістив в сторінку. Я дописав лише одну сторінку. Ця одна сторінка, вона про що? Це лист до померлого батька. Він так і зветься «Тато здоров був». Так? Тобто батько мій помер ще у 2001 році, і це лист до нього. Я в ньому звертаюся і підводжу певну межу тому, що відбулося за останні 10 років, включно з легіонами, чому цей легіон відбувся. Ви, от, як ви описали, 2,5 роки ви готувалися, так, до французького легіону. Ви тривалий час готувалися також до приєднання до Сил оборони вже в умовах повномасштабного вторгнення. Оце уявлення про війну, яке воно було у вас на етапі підготовки, і те, що ви побачили, зрештою, тут, на Донеччині, на передовій, наскільки воно відрізняється? І чи можна до цього, в принципі, підготуватися? З точки зору фізичної, то можна. Звісно, треба підтягнути свою фізику. Знову ж таки, в залежності від того, яку спеціальність ви обираєте. Найскладніше – штурмовикам. Там взагалі потрібно мати якісь просто унікальні фізичні дані. Це люди-титани, дійсно. Те, що вони роблять, це я, наприклад, зі своїм здоров'ям, може, і не потягнув би це. З точки зору психологічного чи навіть якихось таких політичних моментів, я не дуже, ну, скажімо так, розчарувався чи якийсь дисонанс побачив між тим, що я знав, і тим, що побачив. Бо, знову ж таки, мене підготували побратими, які вже служили, які розказували, як воно є насправді. Бо одна справа – це така загальнонаціональна картинка, яку показують по телебаченню, а інше – те, що відбувається в траншеях і навколо нас. Приїжджаючи сюди на Донеччину, будучи дуже далеко від передової, будьмо відвертою, я все одно бачу надзвичайно великий контраст між тим, як я можу уявити війну з розповідей друзів, або побачивши це в Ютубі чи по телебаченню, так, і те, ознаки, чого ти бачиш вже, коли приїжджаєш сюди. Це такий, певною мірою, інший світ. Чи ви це відчуваєте, що це буквально інший світ, і що в нас люди існують
в різних реальностях в Україні. Безперечно, ну, безперечно, їх декілька цих реальностей, дійсно, і навіть реальність Покровська, вона відрізняється від реальності Києва, а реальність нашої передової відрізняється від реальності людей, які просто ходять парками в Покровську. Тому що, щоб ви розуміли, я був певний період часу, коли ми досить довго знаходились на передовій, не було ніяких ротацій, навіть найближче там селище, щоб помитись. І я от виходив просто з траншей, при тому, що вони, в принципі, прострілюються там кулеметом. Це, ну, не дуже добре так робити, але я час від часу виходив і просто дивився на найближчі будинки найближчого селища, де вже ніхто не живе. Просто, щоб побачити якийсь об'єкт, окрім того, що ти бачиш навколо себе оці, ну, цю землю фактично. Ти бачиш або траншеї, або якусь колоду дерев'яну. Так? І коли після цього я виїхав до Покровська, то це майже відчувається, ніби ви в Лос-Анджелес прилетіли. Я не знаю, от зараз, якщо я вирвусь до Києва, чи приїхав би просто сьогодні в Київ, ну, мабуть, у мене знову був би якийсь психологічний шок, як і після того, коли я звільнився і потрапив до столиці. А ви ще до Києва не приїжджали після того, як потрапили на Донеччину знову? Ми нещодавно почули від керівництва військового, а саме від командувача об'єднаних сил генерала Содоля про те, як виглядає оця перевага противника в чисельності людей. Тобто він сказав взагалі про те, що ворог переважає подекуди в 7-10 разів. Ми також почули від нього про недобір людей в підрозділи, власне, українських сил оборони. Чи ви в своєму підрозділі, в своїй бригаді відчуваєте те, що у вас немає людей? Це по-перше. А по-друге, бракує, перепрошую, що бракує людей. А по-друге, те, що ворог набагато чисельніший. Людей бракує, безперечно, ми це відчуваємо навіть просто елементарно. Від цього залежить, скільки годин ви поспите на добу і скільки годин ви будете на спостережному пункті. Якби там була та кількість, яка потрібна, ну це було б зовсім інше від того, що є зараз, коли люди просто видихаються психологічно. Ну, бо я не маю права називати конкретні цифри, так, вибачте, але тим не менш ця проблема, безперечно, існує, вона існує скрізь, наскільки я розумію, навіть в таких підрозділах, як третя штурмова. А що стосується чисельної переваги, це відчувають люди, на яких йде безпосередній наступ. Як я вже сказав, у нас поки що, слава Богу, нема контактних боїв, ми відчуваємо на собі просто артилерію та авіацію. А от те, що відбувається просто поруч з нами зараз, там, де йде, ну, їхній контрнаступ, я не знаю, як це правильно навіть назвати, там так, там дійсно перевага противника буває і до 1 до 10. Ви приєдналися до війська добровільно наприкінці минулого року, коли вже, в принципі, ми бачили в суспільстві на рівні дискусій приватних, на рівні дискусій в соціальних мережах, що значна частина українського суспільства не хоче приєднуватися до війська, не хоче приходити за повісткою до територіальних центрів комплектування. Тобто ми бачимо таку певну дискусію, можливо, навіть лінію певного розколу в українському суспільстві довкола цієї теми. Як ви для себе пояснюєте, як людина, по-перше, вже яка може оцінити це і зі сторони, і зсередини війська, по-друге, як людина, яка добровільно зголосилася на це, чому ми опинилися в цій точці, що на третьому році повномасштабної війни ми спостерігаємо явище майже прямо протилежне тому, що ми спостерігали на початку повномасштабного вторгнення? Ну, по-перше, це завжди так в історії, це не феномен українського суспільства, завжди є якийсь спад і є підйом національного духу, можна назвати, навіть тільки на початку вторгнення, так? І ви не можете в такому стані, як і будь-яка людина, людський організм, ви не можете перебувати в такому піднесеному стані роками. Так, то, так само і організм суспільства. Колись настає те, що настало зараз у нас. Плюс, звичайно, повний провал комунікації теми мобілізації з боку держави. Це, ну, це просто катастрофа. Людям нічого не пояснюють, вони не розуміють, що таке армія, що на них чекає, що таке учебка, коли вони, куди вони потім потраплять і чи потраплять до свого підрозділу. Тобто тут мільйон нюансів, які треба розповідати. Я завжди наводжу чудовий приклад 3-ї штурмової бригади, які зробили, як я кажу, себе прозорими. Тобто ви приходите туди, і ви абсолютно бачите все, що на вас чекає. Ну, от в деталях прямо. А тут з боку держави повна протилежність. Тому, на жаль, так. Ви, до речі, описали свій досвід
того, де ви опинилися після ДЦК, на початку березня на сайті Радіо Свобода вийшла ваша колонка про ваш досвід на так званій учебці, тобто це навчальний центр, куди новобранець потрапляє після мобілізації в ТЦК. І виглядав цей досвід, скажімо чесно, погано. В процесі навчання через напади, які з курсантами траплялися просто на вулиці, виявились декілька епілептиків. А вже у лікарні у двох новобранців знайшли гепатити при першому ж аналізі крові. Чому у ВЛК вирішили цього не помічати? На додачу до нас ще й привезли безхатька. У ТЦК йому запропонували зиму в теплі. Помили, купили в секонд-хенді якесь шмаття та закинули до нас в ліс. Єдине, про що воєнкоми забули згадати, це його ноги, які буквально гнили та сочилися, через що вже наступного дня його відвезли до лікарні, звідки повернули як цілком придатного. Те, що ви описали, і, очевидно, ця інформація так чи інакше доходить до людей цивільних, ще поки що, які потенційно можуть бути мобілізованими. На вашу думку, наскільки це має вплив на те, що люди не хочуть приєднуватися до війська? Ну, конкретно мій репортаж не знаю, але загалом люди спілкуються між собою. У кожного зараз є хтось у війську в тій чи іншій формі, чи це рідні, чи це друзі, чи це просто знайомі, і вони діляться власне своїми враженнями. І в принципі всі знають, що відбувається зараз в армії, в тому числі в її фундаменті, так в першій ланці, от в учбових центрах, не бригадних, я підкреслю, так, а загальновійськових. І звісно, що це просто відбиває бажання. Ну, має відбувати, якщо ви адекватна людина і бачите те, що, власне, ці учбові центри в моєму випадку це були просто колонії. Я завжди кажу, що я відсидів 31,5 місяці, додаю зараз два ще. Тому що це дуже було схоже на те, що було в Макіївці, причому в Макіївці ми не працювали. Так? А тут ти зранку до ночі щось робиш, що не пов'язано взагалі з прямими твоїми функціональними обов'язками. Якось це виглядало не дуже правильно. На що очікує доброволець, ще вчора цивільний, який уперше в житті потрапляє до навчального центру за місяць до відправки на фронт? Звісно ж, інтенсивного курсу тренувань з ранку до вечора. Адже часто такі люди не мають уявлення навіть про правильну стійку під час стрільби. Натомість в реальності ви потрапляєте ніби у виправно-трудову колонію на невизначений час. Що стосується мене, нас, то з моменту приїзду в учебку у нас почалася втрата здоров'я, часу та мотивації. Нашу групу новобранців привезли до учбового центру, умови в якому швидше нагадували поєднання тубдиспансеру та СІЗО. Пліснява, грибок, вологість, повно хворих, яким при температурі 39 видають дитяче драже від грипу. Чи вам відомо, наскільки ця ситуація, в принципі, типова по Україні? Відомо, типова, бо я спілкуюсь. Я ж спочатку подумав, що це мені просто не пощастило і не треба, так би мовити, робити проекцію на всі Збройні Сили. Але я поспілкувався, потім я потрапив до госпіталя, в тому числі через учебку. І там вже були люди навіть з інших регіонів, які побували в різних варіантах, так би мовити, у Збройних Силах. І це скрізь, майже скрізь, так, за невеликими виключеннями. Є дійсно більш-менш нормальні учбові центри, але і на заході країни, і на півночі є от такі формати, в яких ми, на жаль, були на Дніпропетровщині. Чи є у вас відповідь, чому так? Чому це так? Є, тому що більша частина офіцерів цих учбових центрів – це тотальний савок. Це от прям згідно відповідно, і не кроку ні ліворуч, ні праворуч. Їм дуже важлива своя кар'єра, вони тримаються навіть за ці посади, хоча це посади не найкращі у Збройних Силах, і їм абсолютно байдуже до людей, які туди приходять. Там все тримається, той досвід, який ви можете все-таки здобути, все тримається на бойових сержантах-інструкторах. Оце хлопці молодці, вони намагаються серед цього савка хоч чогось навчити новобранця. А керівництво, це біда. Чи не було у вас проблем після того, як ви видали цю колонку? Ні, у мене не було. Було у мого керівництва, трішки там їх щось сказали, зверніть увагу. Конкретно до мене ніхто нічого не писав, не звертався. В керівництво бригади, в якій ви зараз служите? Так, та ж щось. Ви ж, коли потрапили в цей учбовий центр, у вас вже були, я так розумію, відношення було до бригади, так, в яку ви хотіли потрапити, так, і то ви описували свій досвід, що гарантії, що ви потрапите в свою бригаду, яка на вас чекає, у вас не було на той момент, принаймні.
ні в кого не було. І оце ж якраз два дні діла водом. Це якраз я після учебки мене запроторили до іншої бригади, на інший напрямок. За півдоби до відправки до моєї бригади, хоча мені казали, все добре, так та так, до своєї, 109-та, Донеччина, піхотинець, нуль. І зрештою я перекладаю папірці на Запоріжжя, розумієте? І так відбулось майже зі всіма, ну, хто був навколо мене в цьому потоці учебки. Ну, зараз, наскільки я розумію, це хочуть змінити, тобто зараз відношення буде мати юридичну силу, якщо я правильно розумію, якщо воно у вас є, то вас вже 100% направлять до того підрозділу, до якого ви хочете. А в моєму випадку тоді ще, ну, це так, папірець просто був. В вашому випадку можна сказати, що посприяло те, що ви письменник, журналіст, людина публічна певною мірою? Так, безперечно, це мені допоміг перевестися в мою бригаду Генштаб. Люди, які мене там знають і які певною мірою поважають. І тому я так швидко, буквально за 5 днів, опинився знову ж таки в своїй бригаді. Деякі люди досі служать не в своїх бригадах і не можуть перевестись. Ну от це, скажімо так, антиреклама, так? Оцьому процесу мобілізації, процесу рекрутингу в тому числі, коли ти отримуєш відношення і не маєш гарантії, що ти потрапиш в потрібну бригаду. Що б ви порадили людям, які, так само, як і ви, розглядають для себе можливість мобілізуватися в якийсь конкретний підрозділ? Наскільки я розумію, є підрозділи, на базі яких можна пройти учебку, от, наприклад, батальйон «Донбас». Якщо я тут не помиляюсь, у мене просто там теж служать знайомі, і вони казали, що навчання в нас відбувається просто тут. Тобто тобі не треба буде проходити загальну військову учебку і втрачати місяць-два здоров'я, час, мотивацію. Це один з варіантів. От. Ну і по-друге, я все-таки думаю, що на законодавчому рівні це питання з відношенням виправлять. Ну, бо це найбільш логічна річ, яка, власне, має бути у новобранця. Я не знаю, чи була у вас можливість, з огляду на те, що ви вже служите, спостерігати за ухваленням нового закону про мобілізацію, але його таки ухвалили. Якщо ви стежили за цим процесом так чи інакше, чи ви, на вашу думку, новий закон може щось суттєво змінити? Я майже не стежу, я стежу тільки за реакцією щодо цього закону, яка вкрай негативна серед, в тому числі, моїх побратимів, тому що там немає статті про демобілізацію, так, немає чітких термінів служби для тих, хто служить вже досить довго. От. А в цілому я, ну, і немає і часу, і цікавості це відслідковувати, тому що у мене точка зору розходиться, мабуть, з більшістю військовослужбовців, з якими я перетинався по цьому питанню. Тому що мені абсолютно байдуже, мобілізують людину, яка сидить в ресторані, чи не мобілізують. Більше того, з огляду на те, що я побачив в учебках, а це були люди, яких прям примусово мобілізували, з більшості з них я б не хотів опинитись в критичній ситуації, коли треба буде тримати траншеї. Я не знаю, як ці люди себе поведуть і чи будуть вони взагалі їх тримати, тому що в них немає жодної мотивації. І якщо поруч зі мною ставлять людину, яку притягнули силоміць з цього ресторану, він не хоче служити і тільки шукає привідів там кинути цей автомат і здатись, чи навіть здати тебе, так, то може бути різні варіанти. Мені краще, щоб навколо мене було 5-6 людей замість там 10-20, але на яких я зможу точно покластися. І психологічно на мене, знову ж таки, не тисне те, що там в Києві, чи у Львові, чи в Дніпрі люди живуть своїм життям. Знову ж таки, те, що я в камуфляжі, це суб'єктивно, суто мій особистий вибір. І він ніяк, з одного боку, не зачіпає тих, хто сидить там в інших ресторанах, так, зараз по іншим містам, а з іншого боку, і вони на мене якось не дуже впливають. Але якщо я правильно розумію ситуацію, велика проблема полягає в тому, що мотивованих людей недостатньо для того, щоб чинити опір російській агресії. Так, це правда. Це правда. От тому що в нас де людей їх тоді взяти? Знову ж таки, правильна комунікація, навчатись у таких підрозділів, як третя штурмова, і розповсюджувати цей досвід на всю державу. Ну, в третій штурмовій бригаді, послухайте, більшість, якщо не всі, я не буду казати за всіх, але більшість – це добровольці і досі. У 2024 році. Ну, щось, значить, ці люди вміють і щось знають, чого не знає держава. Тобто десь вони беруть цих молодих хлопців по 20-25 років, які приходять на найбільш небезпечні напрямки і посади штурмовиків. Ну, фактично, де вирогідність загинути просто неймовірна у порівнянні з іншими підрозділами. І в них добровольці. А діловодів ми не можемо знайти на запорізький напрямок. І туди забирають піхотинців з Донецька. Ну, щось в цьому не так.
Ну, ми зараз бачимо частково, як намагається комунікаційно питання ці вирішувати. Наприклад, якщо поспостерігати за рекламними чи інформаційними кампаніями різних підрозділів, можна побачити, що, наприклад, в цих кампаніях наголошують на тому, що гарантовано 2 місяці навчання. Наприклад, це один із акцентів, на який я звернула увагу, так? Тобто намагається розвінчити цей міф про те, що людину після мобілізації хапають і кидають на передову штурмовиком. Так, дуже поширений стереотип, а місцями, на жаль, це реалії. Що ще комунікаційно і на практиці потрібно виправляти, на вашу думку, для того, щоб, ну, скажімо грубо, в пропагандистському плані так посприяти цьому процесу? Ну, по-перше, вирішити питання з відношенням, щоб людина мала гарантії, що вона потрапить все-таки до того підрозділу, до якого хоче, і саме на ту посаду, на яку хоче, тому що тут теж велика проблема. У нас багато айтішників, які б долучились, могли б долучитись до БПЛА, напрямку, наприклад, БПЛА, але вони бояться дійсно, що якоюсь БР-кою, бойовим розпорядженням, їх просто зроблять піхотинцями і кинуть потім там затикати дири на якоїсь ділянці фронту. Оце питання треба врегулювати так, щоб ми більш раціонально використовували людей, які мають вузькоспеціальні якісь можливості в армії, так? І, ну, бо відверто сказати, те, що роблю я, може робити кожен, якщо у вас тільки є психологічний, певний психологічний склад. Тобто ви стоїте з автоматом на нулі і там приймати бій, якщо на вас все-таки підуть росіяни. Технічно це не так складно навчитись там вправлятись з автоматом і стріляти, так? З БПЛА це складніше, а саперна справа це ще складніше. Якщо таких людей використовують в якості от піхоти, це теж проблема. Так, з іншого боку, не кожен піхотинець може стати там оператором БПЛА. Тобто ми маємо раціоналізувати підхід до використання особового складу. От ми, наприклад, кажемо так, не можна, щоб айтішник потрапив в піхоту, якщо він хоче бути, наприклад, оператором БПЛА або може виконувати якусь іншу роботу. Піхотинці також потрібні, і я впевнена, що ви якраз відчуваєте те, що в піхоті людей бракує. Як людей мотивувати, наприклад, йти в піхоту? Це дуже складне питання, і насправді з тих людей, які були зі мною в учбовому центрі, в піхоту не йшов майже ніхто. Тобто вони на різні напрямки, а саме в піхотинцями були одиниці. Тут суто, ну ви знаєте, суто суб'єктивні речі. Третя штурмова, наприклад, використовує досвід, навіть не досвід, а образ солдата удачі. Вони грають на цьому, і це чіпляє людей. Можливо, треба от робити такі якісь кіношні, напівкіношні речі, які, ну так, буде, в яких буде превалювати жага захищати країну над страхом померти, так, над страхом смерті, там, штурмовика чи піхотинця. Тому що, ну, ми всі дорослі люди розуміємо, що таке піхота, що це дійсно це люди, які перші зустрічають ворога на нулі. І тут ви нічого з цим не зробите. Як ви не будете намагатись там законодавчо це нормулювати, ну, люди будуть розуміти, що таке піхотинець, це завжди буде. І там завжди буде якийсь відсоток недостачі особового складу. Зараз можна почути про те, що вік, середній вік людей, які, наприклад, служать в піхоті, дуже зріс. Люди, які з вами в піхоті, оцей такий портрет середньостатистичного піхотинця зараз. 40+. Це 40+. Якщо ми віковий ценз беремо, це 40+. І старше. На практиці піхотинці віком 40+. Що це означає для цих людей? Чи це адекватно, в принципі, що в піхоті люди такого віку? Ну, не дуже адекватно, тому що якщо ми беремо, наприклад, наш підрозділ, як я сказав, це шахтарі, які там по 20 років проробили в шахті, і вони вже прийшли з понівеченим здоров'ям насправді на службу. Бо ті, хто люди дотичні до шахтарської справи, вони знають, що таке 20 років в шахті. І, звісно, це впливає на їхній стан здоров'я, і якщо їм поставити якісь штурмові задачі, то навіть без урахування того, що їх не навчали, а просто от суто за фізичним станом, вони навряд чи зможуть це виконати, тому що, ну, для штурмовика 40+, це вже величезне виключення. Так, це хлопці по 20-25 років, до 30 бажано. От, тому це проблема, звісно, це проблема. Трішки це краще виглядає, тому що ми все-таки тримаємо фронт, а не штурмуємо, так, і ми більш статичні в цьому сенсі. Але при якихось активних діях, коли, наприклад, наш підрозділ нещодавно був задіяний там на трішки не нашому напрямку, трішки південніше, і хлопці стикались, ну, майже фактично
фактично з якимось елементами штурмів, їм було важко. Трохи поговоримо про те, що ви, попри службу, чи, можливо, частково і якби в цих умовах завдяки, пишете все-таки нову книгу. Так. І вона не про війну. Ні, здебільшого не про війну, там буде невеличкий. Да, ну, вона зветься «Пілігріно», це робоча назва, я думаю, що я її так і залишу, тобто фактично паломник. Так. Вона буде про мою мрію свого часу добігти до Лісабону. До Лісабона з Києва, вона з'явилася ще в полоні. От ця звичка бігати, вона в мене залишилась з легіону, коли я ще готувався до нього. Я бігаю майже скрізь, де є тільки можливість бігати. Тобто я навіть в полоні намагався бігати там на невеличку відстань вісімками, коли я знаходився в підвалі. От. І я збирався пробігтись до Лісабона у 2023 році. 22-й я збирався використовувати в якості тренування, в 23-му побігти. Ну, сталося так, як сталося, і тепер це переходить в книжку, спогади про те, як я тренувався до цього забігу, і, можливо, колись я таки побіжу. Так? Тобто тепер Лісабон виглядає як такий небесний Єрусалим, знаєте, якась така мета, яка дуже-дуже далека. Ви в Лісабоні не були ще? А ні, в Лісабоні не був. І позивний у вас Лісабон? Так, я взяв, щоб, власне, тримати цю ідею у свідомості і не давати можливість собі забути про це, скажімо так. По-своєму, як мрія. Так, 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 це мрія. А як взагалі пишеться в умовах служби в піхоті? Пишеться на смартфон. Тобто я записую якісь свої думки, спогади, просто навіть під час інколи чергувань на СПшки, інколи це приходить під час там риття траншей, я просто запам'ятовую уривки і потім в вільний час це кидаю у чернетку у пошти. Ну, таким чином. А як взагалі ваші побратими поставилися до того, що ви от журналіст, письменник, зараз тим паче пишете книгу паралельно зі службою, там щось у нотатках записуєте? Це мало кого турбує. Ну там люди зайняті своїми проблемами, ну хочеш пиши, пишеш та й пишеш. Там більшість не знала, хто я такий, ну принаймні з тих, хто знаходиться зі мною на нулі. Командування, так, командування там вже було якось знайоме з моєю біографією трішки. А люди, які от просто на нулі знаходяться, ну вони про мене дізнались теж з нуля. До того, як ви приєдналися до Сил оборони, був певний такий період, і, зокрема, він стосувався і вашої правозахисної діяльності, що ви доволі багато подорожували за кордон. Це також переклади ваших книг іноземними мовами. Ви багато, очевидно, спілкувалися з іноземцями. Зараз ми перебуваємо в такому специфічному періоді. Так, ми бачимо, що оцей градус підтримки України певною мірою знижується. Як мінімум, це помітно на політичному рівні, те, що ви казали, так, про брак зброї і все інше. Як би ви для себе пояснили це, що всього-навсього потрібно було 2 роки повномасштабної війни для того, щоб через 2 роки цей інтерес впав? Знову ж таки, те, про що ми казали, що будь-який організм, він виснажується. І це також стосується і закордонної підтримки, і взагалі погляду на цю війну з-за кордону. Ну, коли відбувалася Сирія, я не думаю, що українці там цілодобово стежили за тим, що стирають з лиця землі Алеппо. Так? Ну, нам в більшості своєї було байдуже. І те, що для нас була прикована така увага протягом досить тривалого часу, це взагалі нонсенс. Я думав, що це закінчиться ще раніше. Сталося, ну, так, як сталося. Я думаю, що це, знову ж таки, це не виключення з правил, а загальне правило. Просто люди виснажуються, в тому числі і політична підтримка. Так, вони бачать і корупційні скандали всередині країни, і те, що, ну, власне, якісь пробіли в демократії, відверто кажучи, в нашій країні. Це теж впливає на суспільну думку на Заході, а суспільна думка там дуже сильно впливає на політичну. Той факт, що ми бачимо зараз, що допомога США військова практично на паузі, є велика затримка по допомозі від Європейського Союзу. Ми бачимо, як зараз країни гуртуються для того, щоб знайти для України ППО або боєприпаси. Вас, як уже військовослужбовця, не демотивує це
От в плані, в принципі, вашого майбутнього саме як військовослужбовця? Ні, не демотивую, тому що я готовий до всього цього. Знаєте, як колись сказав мій вчитель, покійний вже Ігор Анатолійович Козловський, щоб не розчаровуватись, треба не очаровуватись. Так? І я прекрасно знаю цю політичну кухню як всередині країни, так і на Заході. Я знаю, що це за люди. Я зустрічався з сенаторами, які мені казали, та до чого тут росіяни, це ж тільки Путін. Тут, якщо Путіна не буде, то і проблема зникне. Тобто я розумію, що в них немає глибинного взагалі розуміння, що таке Росія, що тут відбувається, до чого тут русський народ, як вони це кажуть, русський мір. І взагалі ніхто так не заглиблюється далеко. Тому я приблизно просто покладаюсь на свої сили, роблю те, що можу робити, і в принципі, а там далі вже за справа за дипломатичним корпусом. Ну такого чисто практичного страху, що, грубо кажучи, вам і вашим побратимам не буде чим воювати. От такого у вас немає? Відчуття і побоїв? У мене є тільки один страх, це страх полону. Якимось чином він, можливо, і пов'язаний з тим, що не буде воювати, так, можливо, тоді постане питання, що робити з тими росіянами, які будуть нас оточувати. Ну, це вже, знову ж таки, суб'єктивна проблема. Я думаю, що вона більше ідеальна, ідеалізована, а такої ситуації навряд чи буде. От. А так, загалом, те, що просто от закінчаться навіть кулі, ну, такого не буде. Але, звісно, з автоматами ви багато чого не зробите, там, з протиартилерії чи тим більше авіації. Ви кажете про те, що досі, як виглядає світ, ну, скажімо, тут більше Захід, не зрозумів про те, що таке Росія і що з нею робити. Це звучить доволі песимістично, тому що все те, що переживають українці, ці 10, вже йде 11-й рік, ну, от просто хочеться запитати, що ще Росія має вам показати для того, щоб ви зрозуміли, що це за країна і яку загрозу вона може становити не лише для українців, але і для інших. Що треба показати світу для того, щоб світ почав більш реалістично оцінювати загрозу з боку Росії? Тут проблема чисто в нас, в нашій повістці дня. Ми думаємо, що якщо у нас цілодобово йде телемарафон, ми знаходимося під бомбами і розуміємо, що ці бомби, в принципі, витикають там з таких прізвищ, як Достоєвський і «Русський мір», так, і це все трансформувалося в ідеологію Володимира Путіна, то, в принципі, всі таки розуміють на Заході. А це і близько не так. Українська повістка дня там на 5 хвилин в CNN, в кращому випадку, поміж тим, що відбувається на кордоні з Мексикою, поміж Трампом, поміж Макроном, поміж якимись скандалами корупційними всередині Австрії, от в такому форматі. Тобто не варто думати, що те, що бачимо ми своїми очима і своїм досвідом тут в Україні, в тому числі в Покровську, куди прилітає там кожного дня російський С-300, те саме бачать приблизно і на Заході. Ні, це абсолютно не так. Я розумію, що ви кажете, що сприйняття людьми навіть на Заході, де увага, в принципі, доволі висока зберігалася до України впродовж щонайменше цих 2 років, сприйняття там і тут дуже відрізняється. Але чому для нас це важливо? Тому що ми доволі сильно залежні від цієї допомоги, від цієї підтримки. Як нам бути з цим? Як повертати, привертати цю увагу світу знову до України для того, щоб не спадала підтримка і щоб військові, зокрема, отримували зброю? Нам треба використовувати страхи Заходу, і в них є великий страх конфлікту Росії напряму з НАТО через країни Балтії. І це треба використовувати і казати, що це абсолютна реальність, це не якась імовірність. І, до речі, в Литві, Латвії, Естонії, так вони це так і сприймають. Вони розуміють, що якщо не стане України, або вони наступні, або Молдова, наприклад. Так? І це треба використовувати. Тобто говорити прагматичною мовою. Питання обстрілів, жертв, загиблих, це вже не пробиває на Заході. Ну, повірте мені, це навіть не пробивало вже тоді, коли я там був у 2023 році зі своїм фондом пошуку воєнних злочинців. І я розповідав про жахливі речі, найгірші, в принципі, які можуть бути в війні. Це катування, так, це жахливі тортури, вбивства потім закатованих. Це вже тоді сприймалось як один з варіантів того, що відбувається у світі наряду там з Афганістаном, Іраком, Суданом, колись відбувалось на Балканах і таке інше. Тому треба більш прагматично підходити до цього питання. Ми з вами попередній раз зустрічалися в травні 22-го року. Відтоді минуло трохи часу, багато чого змінилося. Чи змінилося якось ваше уявлення
про російсько-українську війну, про наміри Росії, плани Росії за цей час, і якщо так, то яким чином? Ні, нічого не змінилось. Я розумію, що головна інтенція Росії полягає в тому, що не існує держави Україна. Тобто це ще, до речі, одна проблема на Заході. Вони думають, що якщо пожертвувати тими територіями, які Росія умовно вважає своїми, це Донецька, Луганська область, Запорізька та Херсонська, так? То Путін зупиниться. І я намагався завжди пояснити, що для Путіна головна ідея в тому, що взагалі держава Україна не має існувати. Він це по-різному раціоналізує для себе. Він каже, що це винні самі українці, тому що ми тут побудували проєкт «Антиросія», і тому, власне, України не має бути. Але ж це стосується, знову ж таки, не тільки нашої держави. Він прямо сказав, що територія Радянського Союзу – це історична Росія. Ось вам відповідь на питання, що відбувається зараз тут. Він збирає російські землі як в тому вигляді, в якому він їх бачить. Мені інколи здається, що на початку повномасштабного вторгнення оцей кінець війни здавався нам ближчим, ніж він нам здається зараз. Зараз це щось ніби як більш таке абстрактне, і ми не знаємо, про який термін ми говоримо. Як ви для себе уявляєте оцю перспективу? І, грубо кажучи, те, у що ви ув'язались як доброволець? Безперечно, ви абсолютно праві, тому що на початку війни ми вигравали, навіть коли програвали. Тобто був настільки великий національний підйом, що навіть там території, де ми втрачали, вони все рівно, ми з часом їх звільняли. Я маю на увазі Київщину, північ нашої країни, Харківщину, так? І тоді здавалося, що навіть якщо ми втратимо якесь місто, ми його відіб'ємо там за місяць чи два. І не було розуміння того, що ця війна дійсно надовго. Зараз ситуація вкрай інша, і особисто я для себе цей кінець війни бачу суто через взяття Криму, через повернення Криму. Я вважаю, що ми маємо на Сході закопуватись якнайглибше і тримати фронт, а всі свої зусилля, якщо нам все-таки дадуть зброю та гроші на цю зброю, спрямовувати на Південь. Чому? Тому що ні втрата Донецька, ні Луганська, ні навіть якоїсь території Росії, скажімо, Білграда, якщо туди зайде РДК, умовно, я завжди наводжу цей приклад, це не вдарить по Путіну і його режиму. Але втрата Криму це буде початком кінця політичного режиму Володимира Путіна, можливо, і його фізичного кінця. Тому що тут зіграє такий злий жарт з Путіним, та ж пропаганда, яку він вкладав в Крим 10 років. Тобто він всім розказував, що це возвращення в родну гавань, що це хоч камні з неба. А якщо ми забираємо півострів собі, він ніколи не зможе пояснити ні своєму найближчому оточенню, ні росіянам, а як так сталося, власне. На сам кінець запитаю, таке запитання може трохи філософське, але все одно, от ваша біографія, ваша історія, зокрема і цієї війни, все одно спонукає мене думати, що ви людина, яка налаштована попри все доволі оптимістично, доволі практично ви дивитеся в майбутнє, будуєте плани, у вас є мрії, ви пишете книгу попри те, що ви зараз служите в піхоті. Що вам, в принципі, дає надію і натхнення на те, щоб робити все те, що ви робите? Ви знаєте, біографія, взагалі біографія людини, для мене це форма мислення. По тому, як людина живе, можна, для мене принаймні, можна сказати, думає вона чи ні, в широкому сенсі слова. І це, власне, і є відповіддю на питання. Для мене не стільки важливий фінал, бо, знаєте, коли ви знаходитесь на нулі в якості піхотинця, ви розумієте, що їх навіть чутно, так, фізично чутно, прилітають каби, і зараз, якщо прилетить каб, ну, куди б ви не заховались, вас просто фізично вже не буде, навіть не знайдуть, так? І тут, з точки зору цього, будувати якісь плани, добігти до Лісабона колись, воно виглядає трішки от непрактично, так, з цього боку. Але для мене важлив сам процес, важливий сам процес того, що я роблю просто зараз. Можливо, я не допишу цієї книжки, і я ніколи не добіжу до Лісабону. Але я так само думав і в полоні, що я ніколи звідти не вийду, бо в мене були такі часи, що це все не має ніякого сенсу, там стопка якихось паперів, які я вже написав. А зараз це стало книжкою, яку переклали на 12 мов. Хто знає? Я вам бажаю все-таки реалізувати цей план, дякую, добігти до Лісабона, і хочеться уявляти майбутнє, в якому ми з вами зустрічаємося після того, як ви втілили цей план, ми прочитали вашу книгу і говоримо вже зовсім про інші речі. І бажано, звичайно, щоб
це було вже те майбутнє, в якому Україна перемогла. Дякую вам. Дякую вам за цю розмову. Дякую.